Розгляд питання про фінансову підтримку з обласного бюджету проєкту «Бізнес-інкубатору», який допомагає відкрити власну справу учасникам АТО, а також вимушеним переселенцям та багатьом інвалідам, став водночас потужним подразником для значної частини депутатів облради і лакмусовим папірцем, котрий продемонстрував реальний рівень патріотизму обранців обласної громади. Нехай ініціатор проєкту Ілля Шпилянський буде хоч 100 разів винен у тому, що не презентував і не захищав його особисто на засіданнях депутатських комісій. Але факт залишається фактом. Відповідне рішення облрада провалила і в другий день позачергової сесії. А сумніви щодо доцільності виділення грошей громади на цю справу звучали як погано завуальоване небажання допомагати саме учасникам АТО. Хоча, нагадаю, питання стосувалося не лише їх, а й інвалідів та внутрішньопереміщених осіб. Я что хочу сказать по поводу этой программы, как бы, и вы меня абсолютно поймете, потому что у нас в последнее время лозунг АТО так часто звучит, и всячески им спекулируют, понимаете, и при этом должны все пригнуть голову. Да, к сожалению, это есть. Ну, я говорил о чем на комиссии, хочу повторить сейчас, да, к сожалению, участник АТО это не профессия, да, и о чем идет речь конкретно в этом случае. Значит, здесь мы своим решением деньги с областного бюджета выделяем на общественную организацию. У мене вопрос, як у депутата, чому іменно на цю общественну організацію? Мабуть, питання, а скільки ще організацій звернулося до облради з подібними проєктами, буде риторичним. Далі – більше. Під час розгляду саме цього питання виник черговий конфлікт. Цього разу між депутатом Ясинським і головою облради Москаленко. Все виглядало так, наче Вікторія Вікторівна скористалась з технічної можливості вимкнути мікрофон конкретного депутата. Якщо було саме так, то видно, що вона хотіла виправити виступаючого, котрий помилився щодо обсягів фінансування проєкту. А реакція депутата, напевно, увійде до аналів історії представницьких органів і не лише Миколаївської області. Ми віддаємо гроші своїм рішенням, прошу замітити, без конкретизації суми, тому що в проєкті рішення написано. То есть мы все свои свободные остатки, если вы обратите внимание на это решение, мы тоже можем отправить на эту общественную организацию. Это неправильно, областные деньги отправлять на общественную Шановні организацию. Шановні депутати, да. На цю програму направляється 200 тисяч гривень. Микрофон, что такое? Только вам можно тут говорить в этом зале, или что, Виктория Викторовна? Имейте совесть, и вы меня публично оскорбили. Держите язык свой за зубами, мой вам совет, потому что его могут быстро отрезать вам, честно вам скажу. Да. Это не угроза. Я просто вам говорю, подрізати, в прямому смислі цього слова, да. Не погроза, але в прямому смислі цього слова. Можна було б про це, звісно, забути. Ну, посварилися і все. Якби не досвід наших земляків, які знають, що такі погрози є кому реалізувати. У нас було сільхозпідприємство в Жовтневому районі. К нам приехал некий Михаил Титов по кличке Мультик, криминальный авторитет, известный всем, смотрящий от партии регионов. Приехал, начал рассказывать о каком-то несуществующем мифическом долге. Долго очень шли прения по этому поводу. По итогу 7 декабря 2011 года он встретился с моим мужем, пожал руку, сказал, что нам не надо больше твое предприятие, разойдемся друзьями. Вот. И говорит, единственный минус, за мной следят сотрудники УБОПа, есть вероятность, что тебя вызовут в милицию и поинтересуются, почему ты со мной, собственно, встречался. Ровно через 2 минуты после отъезда Михаила Титова мультика к моему мужу подъехала белая семерка, вышли 4 человека, показали удостоверение УБОПа, представились и сказали, что можешь ли ты проехать с нами для дачи показаний. Естественно, ничего не подозревающий мой муж присел в эту машину, ему одели наручники на руки, мешок на голову, отвезли не очень далеко, минут там пару минут езды было всего. Эти люди передали его каким-то другим людям в масках. Это был подвал или гараж, или склад, непонятно что. И эти люди просто били его битами, поломали 2 руки, поломали ноги, отрезали ухо, отрезали часть языка. Это не угроза. Я просто вам говорю, подрезать. Прямо смысл этого слова, да. Але ж це просто збіг, чи не так?